Андрій Цвітков – економіст за освітою, масажист за професією. Активно займається спортом, бігає марафони, їздить на велосипеді, цікавиться електронікою. Його світ такий самий, як і у звичайної, сучасної людини. За єдиним виключенням – він бачить навколишнє, як сукупчення плям. Уже вдруге, за нашим проханням, Андрій тестує міський простір на доступність. Розпочали на лівому березі біля Палацу культури «Металург». Йдемо до спортзалу, який розташований в торгівельному центрі. Це звичайний шлях чоловіка. Десь за 150 метрів від закладу культури перша рельєфна плитка. Вона вказує дорогу тим, хто її не бачить. Тому і називається тифлоплиткою. Але веде вона в нашому випадку тільки вперед. Підходи к торговому павільйону не стоять. Ну, от, приклад, четвертий з кінця, що тут? А тут зараз нічого, тут ремонт йдуть. Ну, допустимо, тут буде, не знаю, там, кондитерка. Або продаватися будуть сварочні апарати. Мене зараз сварочний апарат інтересує. Ну, ти реально, як я сюди прийду за електродом? Ніяк. Ну, тобто, тільки діалог з людьми, дізнатися, де вони. Да. Ну, з другої сторони, це комунікація, да, куча плюсів. Я тепер можу тут в зал добиратися. Ну, от цей участок я прохожу, не знаю, може за минуту чуть-чуть. От. Ну, як би, це дуже удобно. Далі шлях схожий аж до торгівельного центру. Втім, де тут вхід? Дізнатися відповідь – привілей для зрячих. От торговий центр, да? Так, як ти орієнтуєшся, що спортзал поруч? Ага, где написано, что здесь спортзал? Где отмечено, что хотя бы вход? Где отмечен главный вход в строение? Нету. Ну, опять я стою, отрабатываю навыки коммуникации с прохожими. Все. Наступна локація – колони біля парку Шевченка. І ось тут плитка, каже Андрій, вкладена логічно, хоч і не всюди. Основна направляюча, да, у нас йде. І пішов поворот в арку. Так, тому колони пройшли. Тут пройшли колони, так. І, ну, от, опять же, да? Попередження ніякого. Пригай. Я думаю, що якщо тут поставити ті ж самі, ну, елементарні резинові такі штучки, вот, об которые можно, ну, там, зацепаться тросточкой, ну, как бы, будет удобно. Вирішили перевірити і нову пішохідну зону на вулиці Яворницького. Тут, за словами Андрія, за першим враженням усе добре. Однак виникли питання до певних дизайнерських рішень. Трохи інформації для розуміння. Орієнтуватися на місцевості з вадами зору можна, в тому числі, за допомогою спеціальної тростини. Головний орієнтир – саме рельєф. Повертаємося до пішохідної зони. Тут, окрім бруківки і тифлоплитки, поперек йдуть гладенькі хвилі. А от тепер вгадайте. Куди ж заведе нашого героя зміна рельєфу, яку впровадили проєктувальники пішохідної зони? Варіант А – до кав'ярні, варіант Б – на проїжджу частину, варіант С – до лави, варіант Д – в освітлювальний пристрій. Так, і куди нас веде цей рельєф? Це, я так розумію, якийсь освітлювальний пристрій. Ми чомусь прийшли в ньому. Ну, хорошо, всі дороги ведуть к світу. Правильну відповідь обрали. Добре, друга спроба. Може, тут вийде? Дивимось. Обережно. Що це таке? Це будівельні якісь приладдя. Ну, хорошо. Андрій, як бачите, не вгадав жодного разу. Ідея з рельєфом тут сама по собі могла б стати вдалим рішенням для всіх. Але зараз хвилі ведуть або до освітлювальних приладів, або на будівництво, а подекуди – до лави. Ну, це прямо один з варіантів, як от сорієнтуватися на місці. Ти хочеш посидіти на тому ж самому сонечку, да, і на тебе от дорожка, підійшов і посидів. Далі черговий перехід через дорогу. Тут нарешті все як треба, як мінімум, тактильна плитка свою роботу виконує. Ми підходимо до дороги, я правильно слухаю? Так, да. Ми підійшли до дороги. От, куча цих пупиришок, які говорять, що тут їздять машини. Тут, відкровенно, я ці пупиришки чувствую ботинками. Тобто, чим вони більш явні, тим краще. Так, да, так. Да. А от де плитка не тільки не виконує своє завдання, а навіть створює небезпеку – перехрестя проспекту Поля і вулиці Титова. Тут, окрім короткої зеленої хвилі для пішоходів, рельєфний вказівник незрячу людину поведе просто на середину дороги. Але закінчимо з вулицею Яворницького. Перейти дорогу ми змогли безпечно. Повернутися, користуючись тифлоплиткою – ні. Стала машина на доріжку. Так? На машини стоять? Ну, хорошо. Так, звісно. Це розкошно. Не весь світ для мене построєн, правильно?
Вот, нужно относиться к этому с пониманием. Розміщеної зони для паркування на момент зйомок тут не було, а от можливість була. Чи так задумано авторами, невідомо. Рухаємося далі до зупинки громадського транспорту. Щойно закінчується нова пішохідна зона, закінчуються і вказівники. Ми ще не дійшли до зупинки, просто закінчилася пішохідна зона. І, ну, типу, доріжки закінчилися. Так. Ну, смотри, здесь. Ну, я думаю, що эти столбики, наверное, где-то рядом и остановка. Це вона. Да? Це вона, да. Ми прийшли. Же... Що можна сказати про нові зупинки? Я там бачу, є типу тифлонакладки, біля яких, я так розумію, повинні зупинятися транспорт. Никак, они не работают. Чому не працюють? Ну, потому что зона закончилась там и началась здесь. Усі ці елементи та рішення щодо міської доступності можуть покращити пересування містом для всіх людей, впевнена Ольга Волкова, голова громадської організації «Центр соціальної адаптації людей з інвалідністю». Відповідні нормативи прописані в ДБН, але їх часто ігнорують. Основна проблема – будь-яке рішення з благоустрою, клаптикові, фрагментарні, системи тут немає. І тут питання не тільки окремо в тактильній плитці. Ми об'їхали 33 ОТГ, як завжди нас зустрічають, інвалідів у нас немає. Когда мы им начинаем рассказывать, для чего нужна тактильная плитка, вот опять же, тогда у вас нет людей с инвалидностью, там 1-2, но у вас есть пожилые люди, которые беременные женщины, женщины с маленькими детьми. У нас же все крепкие хозяйственники, у них первый этаж под магазин сдан в аренду, а на втором этаже сельрада и соцзащита. І от всі ці бабушки ползуть на второй этаж. Більше того, за словами Ольги Волкової, наразі в Дніпрі підрядники вимушені усувати недоліки та робити елементи благоустрою, які не виконали одразу. Саме такий результат співпраці Центру адаптації людей з інвалідністю та чиновників. Бачите помилки і маєте зауваження? Ольга Волкова радить звертатися до міськради. Треба просто-напросто посередині положити направляючу плитку, яка буде виводити прямо перпендикулярно на другий пішохідний перехід. Ну, вот мы только сейчас более-менее докричались, и сейчас будут подрядчики врезать вот эти направляющие. То есть это в обязательном порядке, так? Да, да, потому что ну, они же создают, они же не просто вот так, они создают угрозу. Но опять же, вы прошли, а где письмо от УТОСа, что неправильно положена тактильная плитка? Ну, вот, обязательно писать жалобу на мера, а там розберуться, розпишуть і все далі зроблять. Звернулися до міських чиновників і ми. Дізнатися, за яким принципом упорядковують та планують доступний простір у Дніпрі. Тут маємо зауваження. До цього моменту частина сюжета була готова ще в грудні минулого року. Втім, без вагомого інгредієнта – коментаря відповідальних осіб. Перші запити з питаннями на ім'я керівника міста і голів департаментів ми надіслали ще 8 грудня. І вже за сталою традицією 2020-го чекали на відповідь. Не один тиждень не завіряли. Її чим дуже готують. В результаті більше місяця пройшло, відповіді немає. Тож і цей фрагмент даруйте, залишимо на ваш справедливий розсуд. Сподіваємося, на запити звичайних людей реагуватимуть більш охоче. А місцевий урбаніст Руслан Ширінов впевнений, доступний міський простір для усіх – неминуча тенденція. Рано чи пізно так буде і в Дніпрі. Є два фактори, які впливають на кінцевий результат. Це рівність рук і перевірка експертизою. І часто ці два фактори не завжди ретельно ставляться до своєї роботи, тому виходить щось не дуже. Щодо Дніпра, то останні роки міська влада декларує достатньо притомні пріоритети і звертає увагу на це. І є хороші рішення, але це могло бути швидше, в принципі. Чому це не відбувається швидше, не знаю. Це хвороба зростання. Поступово буде ставати краще. Є багато інструментів, які поки що невідомі проєктантам, підрядникам, але які покращують ситуацію. І поступово, гадаю, це неминучий процес. Кирило Бережний, Ілля Ломовський, Олександр Височин, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.